Друзі, вітаю! Цей час настав. Біточок почав ходити в доволі широкому діапазоні. Це дуже крутий час, коли можна поторгувати саме по середині дня, поскальпити. Ми зараз розберемо, що з ним робити, як саме торгувати зараз і більш глобальну картину. Більш глобальну картину буде під кінець. Давайте спочатку, як його, в принципі, зараз торгувати. Саме крутіше, що ви можете робити, це визначати ключові зони і просто чекати, щоб ціна заходила в ті ключові зони. І там чекати якихось виходів дельт великих об'ємів. І від цього ви будете брати найкращі трейди. От вам приклад, навіть вчорашні трейди ми брали по бітку. Ну, ми вчора брали і по біткешу в трейд, я вам покажу. Тобто ви чекаєте в якійсь ключовій зоні. От бачите, якісь люди тут би малювали от похило. От це, наприклад, для чого вам потрібне розуміння технічного аналізу, щоб торгувати проти нього. І в моменті зайшла якась велика дельта з великим об'ємом. Коли впав інтерес. Тобто когось тут ліквіднули, і все, і ми на цій ліквідації зайшли в угоду на падіння. Я якраз дав сигнал. От з таким стопом 1%. І зараз вже частину скинули. Вже деякі студенти по 40% поскидали. Бачите, перший тейк-профіт 658, 40%. Ціна вже до нього якраз дійшла буквально от, декілька хвилин тому. Тобто ви чекаєте по факту ось таких заколів і виносів, і ви їх саме торгуєте. Розумієте, що ця стратегія, вона відрізняється від інвестицій, тому що ви коли дивитесь на біточок і ви бачили ось оцей великий параболічний рух, ви просто повинні пам'ятати, що така халява, вона не буде постійно. Тобто для бітка набагато характерніше, якщо ви подивитесь, це ходити в діапазоні, він ходить, вийшов, в діапазоні він ходить, вийшов. Тобто такий великий трендовий рух, для нього, я б сказав, там, 10% днів в році. В більшості випадків буде таке щастя. Тому що ви тут зараз робите? От робите дуже просту штуку. От навіть як я вчора по бітку, бачите, я пробував так само, як і по біткешу, брати шорт по бітку. В чому була основна ідея цього шорта? Біточок, от вам покажу. Заходив в ключову зону, бачите, він зняв ось оцей діапазон і відтестив оцей профіль об'єму. Він зняв діапазон, і там виходить великий локальний об'єм. І від плюс ціна, бачите, доволі непогано виросла, великий об'єм. І все. Дуже часто після такого вони будуть робити кат, розторговку, ну і потім продовжують. І от ви постійно такі от штуки шукаєте, і це саме крутіше, що може бути. Тут перевага цього моменту, що коли вам пощастить, у вас може бути дуже короткий стоп-лос і потенційне співвідношення ризику до прибутку, там, 1 до 5, 1 до 6, 1 до 7. Тому біточок, от, як ви бачите, я от, відзначаю собі просто ключові зони зараз, і від них беру і трейди. От вам приклад, що ми можемо використовувати як ключові зони. Перше, ви можете використовувати прям рівні, і друге, це є ось оцей профіль об'єму, який тут є, бачите? От вам приклад, навіть ось цей профіль об'єму, ціна якась сьогоднього раз відбилася, а і тут перед пробиттям, бачите, скільки вони часу його наторговували, навіть зараз ми його відтестували. Це якраз оцей пок, найбільша величина в об'ємі. Тут, наприклад, подивіться, як красиво від великого об'єму вони підійшли. Гляньте, який глибокий відкат, і аж потім змогли пробити. Вам приклад, тут вгорі, от вам покажу, бачите, відтестували його і красиво пробили. Тобто таких прикладів ми можемо доволі багато з вами знаходити. Та навіть ось тут, подивіться, навіть ось оцей тест, бачите, от вам був профіль об'єму, ми під нього підійшли, і тут був об'єм. Ну і от таке от ви і торгуєте. От, це саме для торгів. Якщо вам по бітку цього мало, просто берете альти, от як ми, наприклад, по біткешу брали ось оцей трейд. І, або якісь інші трейди, які ми брали. От вам покажу, от недавно брали монетку Bell. От вам покажу по монетці Bell. До речі, виросла на 55% від плану, який я давав. Тобто в комбінації з, бачите, ще 4 числа писав, що треба брати Bell на лонг. Я постійно пишу в клубі, що от такі, ділюся такими трейдами. І ви, до речі, можете відкрити рахунок по нашій біржі Partner і долучитися до клубу. Ці умови будуть в описі до відео. Бачите, показав ключову зону, де треба зайти. І від цієї зони ціна виросла на 53%. Тобто ви можете торгувати зараз, якщо біточок і топові монетки, це тільки ось такі в середині дня або свінгові рухи, або скальпити.
Щоб брати серйозніший трейд, потрібно їх брати від глобальніших зон. Що таке глобальні зони? Це зони, де є багато ліквідності. Тобто ось тут, якщо ми відкриємо цей графік, наприклад, там на більшому часовому періоді, тут не треба мати докторську по трейдингу. Треба, ну, це дуже легко, що, наприклад, найкрутіша зона для продаж, це буде от вище ось у цього історичного максимуму. Тут не треба, як то, чого тут, от зараз я вам покажу таку штуку, як карта ліквідації. До речі, єдиний період, коли її варто дивитися, це коли ціна всередині діапазону, бо вона показує, де найбільше стопів. Бачите, от вчора зняли стопи ось тут, якраз за ось цими вершинками. І бачите, от наступна пачка стопів в районі там 74. І все, і ви собі дивитеся, що тут у нас є. Тут якраз ця вершинка, яка 74. І представте собі ситуацію, там ціна ренджить, і в якийсь момент імпульсно це знімає. Все. Якщо імпульсно знімає, ймовірність буде, що вони назад вернуться, буде там, я не знаю, 80%. От вам приклад навіть ось отут. Дивіться. Це та сама ситуація. Імпульсно зняли. Що ви робите? Ви шукаєте шорти. Зняли лої імпульсно на ліквідації. Що ви шукаєте? Ви шукаєте лонги. Оце той час, в якому ми зараз є. Я, до речі, трошки менше ситуацій почав записувати на Ютубі, бо вони, знаєте, вони прямо в середині дня, і їх треба чисто відторговувати. Цікаво, ваша думка, чи такі трошки більше писати обзорів, щоб ділитися з вами, що саме відторговувати. І давайте ще декілька слів про глобальний контур. Друзі, глобально, якщо ми говоримо взагалі глобально-глобально по біточку, ось оцей глобальніший тренд, він ще до сих пір не зломаний. У нас до сих пір тижневі свічки повишаються. Тобто зараз ще всі плюс очікують, що халвінг буде через 2 тижні. І ймовірність того, що біточок далі, наприклад, ще попампують, є доволі висока. Тому я би такий сценарій, допоки не буде, зрозумійте однієї штуки, допоки не буде злому нормального структури, як було ось отут, наприклад, я не хочу отаку бігти і шукати шортовий тренд, бо це дуже невдячна тема. Тому що от згадайте всіх людей, які, от, наприклад, ось отут шукали лонгові тренди. Згадайте, от що з ними відбулося, скільки разів їх тут ліквіднули. Так само, як тут вже почали всі шукати шортові тренди. Тобто я прихильник того, що не вигадуйте, а просто давайте почекаємо. От відбудеться, наприклад, закриття першого тижня нижче попереднього, то це буде якась перший сигнал, що вже все, що вже нарешті відбувся злом структури, і вже на якихось вкатах будемо шукати шортові ситуації. А до того моменту торгуємо ренч на гарному виносі, якщо він відбудеться імпульсно, шукаємо лонги на продовження, допоки це все не закінчиться. І тому прямо зараз я для вас підготував, ось тут буде урок по ножам за колом. От навіть цей трейд, який ми взяли по біткешу, це був по цій торговій стратегії. Подивіться, щоб почати так само заробляти. І друга стратегія, це саме пробиття, вона чуть глобальніша. Це круто, коли ви хочете зайти в трейд і його потримати якийсь довший період часу. Дякую за ваш час, до побачення, друзі!